Deska myślałem. Все отлично, мы поехали. Что до новых встреч. Пешечко, это нормально. Давай, чтобы салон мобильный набрал. Girl, throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like Miley. Помаленьку, десь дерево з другої сторони. Хорош, виїжджай. Ти вже тут. Чуть більше. Забирайте потихо.
ты сзади еще. Толкнуло ты чуть надо. Ой, ми разом сказали помповок, може не треба, перетрубай. Давай, давай. А тепер мочалку давайте. Давай, газуй, біжо. Наша поїде, дивись. Дешка пішла. Все отлично, ми поїхали. Що, до нових встріч. Ну, ти давай, до 26. До 26. Це буде на заставочку, це нормально. Давай, щоб салон мобільний набрав. До верха.